І так, нагадаємо, формат бою так само. Три раунди по три хвилини. І почався перший раунд. Ну, в чорні шорти. Це Олександр Кочубей. І в нього ж чорні рукавички. І білі рукавички, сині шорти. Це Максим Сергеєв. Ну, бачимо, так суперники розпочали з роботи ногами, обмінялись такими стусанами. І зараз, ну, тут все ж таки сьогодні настільки великої різниці між зростом спортсменів ми ще не бачили. Ну, ви розумієте, що це не фехтування, тут один удар він не вирішує, потрібно робити серію, потрібно не просто проводити розвідку. Тобто, ну, ви бачите, що він по корпусу пройшов далі удар, дальній удар, але не в першому раунді. В першому раунді. От зараз бачите, Максим викидує серію і зразу отримує перевагу, і зразу моментально він займає. Ой, блискучий кидок, прогиб. І зараз дуже небезпечному для себе становище був Олександр Розак. Знайшов мої аплодисменти його волі, він знайшов собі сили. Ви бачили, він пропустив потужний удар, пропустив прогибом кидок, але він стоїть, він продовжує поєдинок, він вишукує можливості для атаки. Ну, Максим, бачите, він чомусь зараз відпустив суперника, він був дуже близький до перемоги, якби він продовжив ці свої серії. Бачите, те, що я казав, одиночний удар, ну, в тяжах, да, одиночний удар може вирішити. Тут треба серії, тут потрібні серії, потрібно зв'язувати атаки руками, ногами. От знову, бачите, зараз дуже пожвавився Максим, однак не влучив жодним з ударів. Ну, прошу, це питання, чому після першої вдалої атаки він не почав розвивати і не активізував дії, як то кажуть. Тому що мав дійсно хороший шанс, десь, напевно, був так десь деморалізований суперник, а він десь дав йому оговтатися і... Ну так, ну ви бачили, що... Кочубей прийшов і каже до тями. Так, але ви бачили, що Олександр Кочубей, він не втратив здатність захищатися. Він на секунду буквально впав, але однак він зразу вже зібрав... ну, себе в кулак піднявся. І можливо тому, що, ну, можливо тому Максим був трошки вже Максим був деморалізований, а не Олександр. Щойно попав з лівої Олександр. І так, бо зараз так потряс він трошки. Так, і справа, і Максим, ви бачите, він втомився. Затягнуті дуже удари, такі із за спини він вже закидує. Якщо він таким ударом не попаде, то такі удари вони випадково, то такі удари вони не в першому раунді. Їх бачить Олександр, він може їх поки що блокувати. Якби це був третій раунд, то тоді вони б були дійсно небезпечні. Але зараз... Зараз, знаєте, таке враження, що Кочубей свіжіше виглядаєш, навіть наприкінці першого раунду. В Максима якісь такі затягнуті дії, не був заповільнені зйомки. Ось закінчився перший раунд і зараз... Але, напевно, зараз буде важливо, хто відновиться краще з них за цю хвилину. Ну, а зараз послухаємо ринг-анонсера. Із міста Кривий Ріг, який представляє клуб «Кривбас Файт». Вік бійця 31 рік, вага 77,1 кілограма, зріст 167 сантиметрів. Майстер спорту України із фріфайту, віце-чемпіон України. От якраз зараз ви побачите, після цього епізоду був прогиб. Зараз нам показують чудовий повтор. Ви бачили, що пропустив удар Олександр. А, це вже друга половина поєдинку. Так, друга половина поєдинку. Але кидок був дуже ефектний. Так, безумовно. В кращих, як то кажуть, традиціях вільної боротьби такий. Класика, можна сказати, показувати навіть професійним майстрам вільної боротьби можна таке виконання. Ну і зараз... Ви знаєте, що є професіонали, то хай вони вже вирішують. Я беру з точки зору вболівальника, скажу так, що дуже... Може, не настільки він був ефективний, але то, що ефектний, це однозначно. Таке, сьогодні таких красивих кидків ми ще не бачили. Так. Едуард Балащук, він теж робив хороший тикдаун, там плітунний. Другий раунд, починається другий раунд. Ви пам'ятаєте, що в першому раунді на початку Максим виглядав на голову вищий, навіть домінував в одному з епізодів, однак друга половина раунду і завершення... Не вистачило на весь раунд його відвернути? Так, безумовно, він відчувалася його втома, і зараз ви бачите, він не йде вперед, він, то що називає, ріже кути і бігає навколо площадки. Олександр зайняв центр майданчика, і от зараз серія, бачите,
потужна дуже серія від Олександра, втрачає. Але я відчув, що Максим зараз не в тих, вже, як кажуть, функціональних кондиціях. І він відчуває, що можна вирішити долю поєдинку на свою... Безумовно, але Максим віддає. І десь він в цьому от, в зарубі всій такі попав. І Саша не припинив свою атаку, припинив свою серію. Однак все одно, бачите, він тисне. Велісця хоче зараз, як то кажуть, дотиснути і десь нахрапом взяти свого суперника для того, щоб, ну, десь відчуває він, напевно, що має перевагу він і в функціональній готовності, та й стратегічно, дивіться, він зараз легко входить на потрібну для нього дистанцію ближню і наносить удари, як то кажуть, які досить такі є вагомими. І не так просто зараз Максиму буде, а чим далі, тим, як то кажуть, важче буде стримувати ці атаки. Ну, я вам скажу, що отакі от удари затягнуті, вони вимагають менше вкладення фізичної сили, які зараз використовує Максим. І от ви бачили, щойно він активізувався і хорошу дуже двойку, вибухову чітку двійку він тільки що провів, і щойно от яскраво, бачите, вибухнув. Зразу удар, перехід і переведення в партер. От, тому і чим далі цей поєдинок буде тривати, чим більше втомлений буде Олександр, тим більше шансів попасти з такого затягнутого та удару. Можливо, він не такий вибуховий, не такий чіткий. Однак, якщо він попаде, то... Приливки Кочубею. Безумовно. Буде... От, щойно, бачите, беквест. Блискучий беквіст і зразу починає розвивати свій успіх. Максим починає розвивати свій успіх. Зараз от потрібно швидше йому підніматися, тому що, ну, очевидно, що втратив. Відкриває рахунок рефері. В таких випадках, бачите, Максим трошки... йому треба було піднятися, треба було показувати свою свіжість. І тоді би рефері втрутився, він би застав Олександра швидше піднятися назад на майданчик. І поєдинок продовжився би раніше. А так у Олександра був більший час для того, щоб відновитися. А ми пам'ятаємо перший раунд, пам'ятаємо початок першого раунду, коли вже Олександр був в такому стані після тикдауна, після удару рукою. Він буквально декілька секунд йому знадобилося для того, щоб відновитися. Блискучий удар з перевороту наніс Максим і... знизу апкік в голову суперника. Різний прийом такий використав зараз Сергієв. Ну, це, я вам скажу по секрету, це фішка, не його тренера Володимира Шемарова. Він колись ще в 2003-2004 роках, це його була улюблена фішка. Закінчився перший раунд, вибачте, другий раунд закінчився. Ну, я так думаю, що другий раунд однозначно був за Сергієвим. Все ж таки він тут і нокдаун, і більш активно провів його. Більш точних ударів наніс, як ви вважаєте? Думаю, що так. Так треба сказати. Ось зараз на ваших екранах Олександр Усик, чемпіон світу з професійного боксу за версією WBO. У першій важкій вазі бачимо, не тільки на боксі ми можемо бачити Олександра Усика, не тільки він відвідує змагання на Олімпійських іграх, але й приїхав зараз сюди в Буковель. І саме для того, щоб подивитись сьогоднішні бої, ну, я думаю, йому тут є, як кажуть, також щось для себе можна цікаве почерпнути, хоча він чисто професійний боксер, але все ж таки боксу сьогодні також не бракує, все ж таки це фріфайт, тут різні спортивні єдиноборства, ну, як бачимо, серйозні люди, серйозні спортсмени, відомі, приємно, що відвідують наші змагання, це також піднімає їхній статус. І нагадаю, що ми з вами спостерігаємо за поєдинками Кубка Буковелі 2017 року, перший день плей-офф і зараз третій раунд поєдинку Олександр Кочубей, який боксує в чорних рукавичках, чорних шортах, і його суперник Максим Сергієв. Він вирішальна трехвилинка, ну, може бути нічия, але поки що... напевно, все ж таки передведе Максим Сергію. Бачимо, і зараз в третьому раунді він також активніше діє. Другий раунд додав йому не тільки, напевно, очок, як кажуть, в записках суддів, але й додав йому впевненість. Він дуже так, нарешті, скажімо так, знайшов свою манеру ведення бою, підібрав вдалу дистанцію, відправив суперника в нокдаун, ну і був близький до того, щоб достроково завершити поєдинок ще в другому раунді. Ну, ось. Так що я думаю, що зараз... не простій ситуації Олександр Кочубей, йому потрібно щось кардинально міняти в цьому поєдинку, тому що все ж таки, я думаю, що він, як то кажуть, тверезо оцінює ситуацію і розуміє, що наразі він поступається Максиму, який досить, так скажемо, ну, відчуває себе господарем зараз на майданчику. Ну, безумовно, і
Ви пам'ятаєте другий раунд, коли Олександр точно так же, як зараз, він займав центр майданчика, але він домінував, він йшов вперед, він накидував удар, він вибухав серіями, а зараз він просто стоїть посередині майданчика і, ну, практично нічого не робить. Зараз була спроба активізуватися, однак Максим контролює відстань, він не тікає. Ви бачите, він чітко контролює відстань, працює, хоча і другим номером, однак він стартує і попадає. І, ну, я би сказав, що перші два відтинки цього поєдинку залишилися за Максимом. Ви пам'ятаєте і бекфести, тому що бекфест він рахується бал за сам удар, власне, і за удар з розворотом це ще плюс бал. Був блискучий кідок, найкрасивіший кідок цього нашого сьогоднішнього вечора змагань. І можливо, що Кочубей зараз шукає собі можливості грати на не навмання, а вже вірно вирішити цей поєдинок на свою користь чи больовим, чи задушливим прийомом. Тому що очевидно, що попасти з руки і нокаутувати суперникам йому не вдасться. Щойно показали лише Рамумінова, заслуженого тренера України, людину, яка стояла на початках розвитку фріфайту ще з 2001 року. І він зараз готує Олександра Кочубея. Займає домінуючу позицію Максим зараз зверху сів. Сів зайняв позицію повного фулмаунта і наносить удари. Уходить Олександр Лавідає спину, наносить удари зараз Максим. І явно домінує. І зараз у Олександра... Та, Олександра одна тільки мета – дожити до гонга. Я не думаю, що бокові... Все, закінчився третій раунд, закінчився поєдинок. Ну, передаємо слово зараз нашим боковим суддям. Так, зараз судді заповнять свої записки, віддадуть їх рефері на майданчику. Ну, теоретично можливий, звичайно, додатковий раунд, але я думаю, що тут повинно все вирішитись за рішенням одноголосного рішення. Я думаю, що і в перших двох раундах Максим набував більше, і, ну, а третій раунд взагалі Олександр нічого не зробив практично. І... Ну, другий так само. У другому раунді фактично... Ні, другий на початку щось він там робив. Секунд 20-30 перших, так. А далі було повне домінування. Ось дивіться, прекрасно зараз ми бачимо зараз, в повторі. Я буде знизу. Так. Ось дивіться. Не війшло це в повтор, на жаль. Але загалом, звичайно, дуже видовищний вийшов такий поєдинок зі сторони Сергєєва. Ну так і є. Сергєєв! Нічого, чуда, як кажуть, не сталося. Максим Сергєєв здобуває перемогу. Фіналу сьогоднішнього вечора. Де він і таким чином пізніше дізнаємось, ким. Максим Сергєєв сьогодні вийде. Наше вітання Максиму. Ми рухаємося вперед, рухаємося далі. Проти ще Миколи один поєдинок Гринчука у ваговій категорії до 77 кілограмів. В червоний кут майданчику запрошується спортсмен із міста Кременчук, представник клубу «Спарта» Андрій Зубенко! Анатолій! Де фіналіст? Де фіналіст?